Черкащани навчилися цивілізовано святкувати. Це констатують правоохоронці. Різдвяно-новорічні свята для них – гаряча пора. Із 30 грудня по 10 січня міліціонери працювали в посиленому режимі, чатували святувальників. Ті цього року, на подив правоохоронців, поводилися добре. За святкові дні в області не зафіксовано жодного тяжкого злочину, навіть випадків хуліганства. Не сварилися черкащани з плачевними наслідками і в родинах. На охорону громадського порядку під час Нового року залучалось 349 працівників міліції. На Різдво Христове теж ми залучили таку ж саму кількість людей. А незабаром охороняти правопорядок міліціонерам допомагатимуть ще й відеокамери. До 6 нинішніх, які працюють на виїздах із міста, додадуть ще 3. Їх, розповідає Володимир Іващенко, планують встановити на Соборній, Європейській і Театральній площах.